Пропонуємо вам переглянути відеоогляд моделі Fantasy. Модель дотики від Оланг для активних людей. Сноубуци чорного кольору підійдуть практично під весь одяг. Розмірний ряд моделі від 35-36 до 41-42. Нижня частина чобітків та підошва – це термокаучук. Даний матеріал зберігає свою еластичність навіть при дуже низькій температурі. Добре згинається і не тверде на морозі. Протектор на підошві гарантує добре щеплення з поверхнею та допомагає уникнути ковзання. Верхня частина чобітків виготовлена 100% поліестеру, матеріалу дуже цупкого, що має високі зносостійкі та водовідштовхуючі властивості. Матеріал не потребує спеціального догляду, його достатньо протерти вологою ганчіркою чи змити бруд під проточною водою. Температурний режим моделі від -5 до -15 градусів морозу. Всередині чобітки по всій довжині утеплені дуже густим шаром штучного хутра. Дотики дуже теплі, оскільки утеплювач складається з декількох шарів та містить прокладку з алюмінієвої фольги, що зберігає тепло. Шнурівки допоможуть надійно зафіксувати дотики на нозі відповідно до ширини голені, а фіксатор у верхній частині закриє доступ бруду та снігу. Сноубуци Оланг зручні, практичні та теплі. Найкраще взуття для активного відпочинку. Запрошуємо до нас на сайт. Заходьте та обирайте свою пару.